Шановні учасники і слухачі, всіх вітаю ще раз. Нас вже зараз більше 300 і все ще продовжується кількість рости, але я думаю, ми можемо розпочинати. Ось, вже традиційно вітаю вас на вебінарі в рамках IT Basics курсу від Global Logic Education. Сьогодні ми будемо з вами говорити про таку тему, як емоційний інтелект та яка його роль в житті і роботі. Зокрема, ми поговоримо про те, яка, як я вже казала, роль емоційного інтелекту в житті і кар'єрі, які існують базові емоції та що таке емоційна зрілість та емпатія. Як емоційно, в принципі, ми можемо розуміти інших людей. І сьогодні з нами моя колега Крістіна Дмитрик. Крістіна, власне, в компанії Global Logic є консультанткою на позиції Senior HR бізнес-партнера. І, власне, Крістіна має дуже такий великий цікавий досвід роботи з людьми. Можна сказати, що Крістіна зараз щодня працює з дуже великою кількістю людей і так само з їх емоціями, відповідно, зможе так більше з практичного досвіду поділитися своїми якимись знаннями і лайфхаками. Трішки ще з організаційних моментів. Сьогодні лекція Крістіни триватиме годину і так само ще буде півгодини на ваші запитання і відповіді, тому заохочую вас писати запитання в Q&A. Ось, так само запис вебінару буде, ми його надішлемо трішки згодом і ви зможете його переглянути пізніше, хто зараз, наприклад, не може або має якісь проблеми з слуханням лекції онлайн. Ось, з організаційних моментів це наче все, тому Крістіна буду передавати тобі слово. Бажаю всім цікавої лекції. Дякую, Настя, дякую за представлення. Всім доброго вечора. Рада вітати вас. Дякую вам за те, що ви знайшли цю годинку-півтори на те, щоб ми з вами поспілкувалися в цей такий цікавий, новий, непростий для нас час. Зі своєї сторони спробую з вами сьогодні поділитись тим, що знаю, і, можливо, дати відповіді на ті питання, які у вас виникнуть. Сподіваюсь, вам буде цікаво і насправді чекаю на ваші питання, бо так буде простіше зрозуміти ваші очікування і поділитися з вами якимось досвідом. Можемо починати. Що ж таке емоційний інтелект і для чого, в принципі, він нам потрібен? Якщо можна, відкрити мені чат-слайд перший. Що таке емоційний інтелект і взагалі чому ми про нього говоримо? На роботі, в принципі, будь-де в житті, левову частку займає комунікація. Ми не відірвані від соціуму, що означає, що нас оточують люди, і вони оточують нас як просто в житті, так і на роботі. І для того, щоб розуміти цих людей, розуміти себе і ефективно комунікувати, зокрема, і потрібно нам з вами розуміння емоційного інтелекту. Трохи перед історією. Як взагалі воно з'явилося як поняття? Ми всі з вами знаємо про традиційний тест вимірювання інтелекту, та IQ-тест. Але так виявилось в історії, що звичайний традиційний тест був не здатний передбачити успіх людини в особистому, суспільному житті, в кар'єрі. Тобто люди, які володіють дуже високим інтелектом, вони абсолютно не обов'язково досягали всіх цілей. І навпаки, так траплялося, що люди, які мають нижчий рівень інтелекту та за результатами тестами, якимось просто магічним чином досягали неймовірних висот. І тому в суспільстві десь виникло питання, так що ж впливає на якість життя, що впливає на це досягнення щастя, досягнення успіху. І багато хто вважає, що відповідь якраз криється в рівні емоційного інтелекту. По суті, проблема вся в тому, що академічний інтелект, він не передбачає готовність людини до безладу чи до можливостей, які підносить життя, до його непередбачуваності. І отже, визначення, яким ми хотіли би сьогодні поділитись, емоційний інтелект – це здатність людини розпізнавати емоції, розуміти наміри, мотивацію і бажання інших людей, а також свої власні, і здатність керувати своїми емоціями для вирішення практичних завдань.
По суті, якщо ми говоримо про успіх в житті, він є десь на перетину інтелекту академічного і емоційного інтелекту. І якщо ми з вами говоримо, що рівень IQ – це, в принципі, в науці вроджена в нас з вами якість, то рівень емоційного інтелекту – це те, що точно можна розвивати, це те, що точно можна над чим працювати. Саме тому можемо рухатись далі. І щоб зрозуміти цей термін «емоційний інтелект», можемо з вами подивитися на його структуру і розглянути кожну складову трохи детальніше. Загалом ми можемо говорити сміливо, що емоційний інтелект складається з 4 основних частин. Це самопізнання, це саморегуляція, це соціальна усвідомленість, такі соціальні навички, соціальна чуйність, і це управління відносинами. Тобто ми можемо умовно ось це коло поділити навпіл, так? І повністю в лівій стороні є саморегуляція і самопізнання, саморегуляція, і в правій частині це соціальні навички і управління відносинами. Самосвідомість і соціальна усвідомленість – це відноситься до того, що ми знаємо про себе та інших. Це відноситься туди самоуправління. А те, що стосується управління відносинами, це те, що ми робимо з цієї інформації. Так? Тобто можна поділити на те, що ми знаємо, і те, що ми робимо з цієї інформації. Ми, як люди, можемо бути сильні в усіх цих складових. Можемо не бути сильні в жодній з цих складових. А можемо десь мати розвинені на абсолютно різних рівнях. Наприклад, ми можемо добре знати себе, добре розуміти себе і керувати собою, проте абсолютно не знати, як це накласти на відносини з іншими людьми. Ми можемо точно бачити, що в нас складаються відносини з іншими людьми і розуміти разом з тим, якимось чином ущемлюючи свої відчуття, почуття, та й не розуміючи їх. Саме тому, якщо ми знаємо про ці 4 складові, ми можемо їх розвивати. Знаєте, як я завжди кажу, що ми можемо керувати тим, що ми про себе знаємо. Та? Тобто те, що виходить в нас на рівень усвідомленого, це те, чим ми можемо керувати. Для чого нам це все потрібно? Відносини в команді. Починаючи будь-яку діяльність, чи то школа, чи то університет, чи то робота, причому будь-яка робота, де би вона не була, коли би вона не була, вона включає в себе наявність тієї чи іншої команди в тому чи іншому вигляді. І, власне, те, наскільки комфортно і те, наскільки якісно у вас будуть складатися відносини в тій чи іншій команді, це те, з чим може допомогти розуміння емоційного інтелекту. Я пропоную розглянути з кожну з цих 4 складових трохи детальніше, познайомитися з ними ближче. І переходимо на наступний слайд. Основою емоційного інтелекту і найважливішим елементом є самоусвідомлення. Та, тобто, простіше кажучи, це знання себе, знання своїх емоцій, це здатність розпізнавати і розуміти наші власні емоційні реакції. Якщо ми не здатні помічати свої справжні почуття, це робить нас досить уразливими перед емоціями, які ми відчуваємо. Люди, які більш впевнені в своїх почуттях і вміють краще управляти і своїм життям, і менше сумніваються в правильності особистих рішень, починаючи з того, там, не знаю, з ким одружувати, з якого виходити заміж, і завершуючи тим, за яке діло взятись. Це, зокрема, розуміння своїх емоцій навіть в умовах от зараз, та в умовах війни, розуміючи, що я відчуваю і в який момент, і яким чином я на це реагую, я можу прийняти рішення, чи можу я займатися волонтерською діяльністю, чи не можу. Бо, знаєте, це як в літаку кажуть, для того, щоб допомогти комусь одягнути кисневу маску, спочатку кисневу маску треба вдіти на себе. Тому люди, які розвинули самосвідомість, вони, як правило, краще спілкуються, бо це допомагає їм налаштовувати свої власні почуття, формулювати їх таким чином, щоб це знаходило, по суті, відгук у інших людей. Тобто, якщо підвести підсумок от всього того,
що я тільки що сказала, самоусвідомлення – це здатність налаштовуватися на свої емоції. Це здатність розуміти, що ви відчуваєте і чому ви це відчуваєте, а також, чи вам допомагають ці почуття, чи вони вам шкодять. Друга складова емоційного інтелекту – це управління емоціями. Ну окей, знаємо ми, що ми відчуваємо, ну знаємо ми, як ми реагуємо, а робити з тим всім що? Так от, уміння справлятися з почуттями, щоб вони не виходили за якісь належні рамки, це та здатність, яка ґрунтується на самоусвідомленні. Наприклад, здатність заспокоїти самого себе, здатність позбутися нестримної тривоги або дратівливості. Люди, яким бракує цієї здатності, вони постійно борються з болісним неспокоєм. Люди, які володіють, вміють набагато швидше приходити в норму після якихось там життєвих невдач, після прикрощів або після якихось, в принципі, будь-яких зовнішніх обставин, які є об'єктивними. Управління собою – це, знаєте, про що? Це про здатність контролювати руйнівні емоції і імпульси. Це дуже потужний навик, і особливо він затребуваний в такі, ну, скажімо, нестабільні і в такі кризові часи, як зараз. А по суті, ми можемо ось цю другу частину та управління емоціями розкласти на так звані компетенції. Тобто з чого складається, от яким чином здійснювати цей контроль? Ну, по-перше, це емоційний самоконтроль. Це вміння і здатність залишатись спокійним перед тиском, це вміння і здатність швидко справлятися з розладом. Це про те, як балансувати своє почуття для успішного виконання завдання. Умовно, людина працює на роботі, і от трапляється ситуація, та, яка трапилась у нас 24 лютого. Чому я навожу зараз цей приклад? Бо він якраз дуже яскраво демонструє, яким чином емоційний інтелект допомагає. Якщо людина відчуває і знає, вірніше, не так, якщо людина знає, що відчуває, і знає, яким чином з цією тривогою боротися, рішення можуть бути різні. Хтось себе заспокоює і залишається на місці, повертається до роботи. Хтось розуміє, що для того, щоб заспокоїти себе, рішення має бути прийняте інше. Має зібратися і поїхати, умовно, за кордон, так, якщо є така можливість. Тоді людина заспокоїться. Тобто, це про те, які рішення приймати, базуючись на тому, який я, яка я. Друга компетенція – це адаптивність. Це про вміння пристосовуватись. Це про гнучкість перед змінами і невизначеністю. Це про те, що в будь-яких умовах, за будь-яких обставин людина може знайти спосіб вирішення проблеми, і вміти дотримати баланс в умовах багатозадачності, коли ніби там все валиться з рук, коли і те треба. І таке буває, і таке дуже часто буває на роботі, коли просто в один момент, не знаю, там, візьмемо сферу IT, в один момент потрібно здати декілька різних частин проекту. І в цей момент люди, які мають вище розвинену та адаптивність, швидше зберуться і приступлять до роботи. Люди, в яких ця компетенція менш розвинена, будуть менш продуктивними. Третя компетенція – це орієнтація на результат. Це про прагнення до досконалості. Це про те, що люди щиро, справді шукають зворотній зв'язок і способи поліпшити свою роботу. І четверта компетенція – це позитивне мислення. Це про вміння бачити гарне в людях, в подіях. Це, знаєте, ця компетенція є дуже цінна, і вона надає людям стійкість і готовність до інновацій і, в принципі, нових можливостей. Про саморегуляцію поговорили, можемо рухатись далі і поговоримо про соціальні навички. Зокрема, третя частина емоційного інтелекту – це соціальна усвідомленість. Вона допомагає зчитувати, інтерпретувати емоції інших людей. Дуже часто це відбувається за допомогою невербальних сигналів. Чому це важливо? Соціально усвідомлені люди вміють працювати, вміють уважно слухати і ефективно спілкуватися з різними типами людей. Кожна людина інша. І знаєте, є таке «дозволь іншому бути іншим».
І, власне, розуміння того, що люди можуть мати інші емоції, люди можуть мати інші настрої, і є там умовно більш підходящі, є менш підходящі в тій чи іншій ситуації. Це якраз про вміння считати настрої групи. Це про те, що, знаєте, умовно, як це проявляється. Ми заходимо в кімнату, де всім весело, всі святкують, не знаю, там, день народження, і ми демонстративно, маючи свої власні, та, якісь, не знаю, роздратування або щось, і ми заходимо це демонструючи, означає, що десь ми не считали, десь ми не зрозуміли, та, який настрій зараз панує в групі. Чи дозволить воно нам більш ефективно чи менш ефективно спілкуватися з людьми? Нам завжди простіше спілкуватися з тими людьми, яких розуміємо ми, і які розуміють нас. Тому ця соціальна компетенція є досить важлива. Складається ця третя частина емоційного інтелекту всього з двох компетенцій. Це емпатія і організаційна обізнаність. Що таке емпатія? Емпатія, ми про це поговоримо буквально трохи далі, але загалом емпатія – це коли ми приділяємо всю свою увагу іншій людині. Це коли ми витрачаємо час на те, щоб зрозуміти, що людина говорить, що людина відчуває. Це про вміння поставити себе на місці інших. І організаційна обізнаність – це загалом про те, що можна дуже легко считати емоційні потоки і динаміку всередині групи чи всередині організації. Наприклад, це важлива компетенція для людей на керівних посадах, коли вони деколи чітко можуть передбачити, як хтось з команди відреагує на ту чи іншу певну ситуацію. Тобто це така здатність стратегічно аналізувати події. Ну і остання, last but not least, частина моделі емоційного інтелекту – це управління відносинами. По суті, управління відносинами – це про набір таких міжособистісних навичок, які допомагає мотивувати і надихати інших, вибудовувати гармонійні відносини, зокрема з колегами, зокрема з друзями, зокрема навіть в межах сім'ї вдома. Тут є 5 компетенцій. Перше – це вплив, коли людина природжений лідер, який може легко отримати підтримку від інших, коли може легко організувати залучений, готовий до виконання завдань колективу, готовий підтримати, прийти, зрозуміти, почути. Це про вплив. Друга компетенція – це наставництво. Наставництво – це тоді, коли людина сприяє довгостроковому навчанню, надаючи зворотній зв'язок, надаючи підтримку. Коли людина говорить переконливо, ясно, коли людина намагається, щоб інші люди були мотивовані і ясно висловлювали свої очікування. Це про управління конфліктами. Це коли люди вміють справлятися з розбіжностями. Це коли ініціюється продуктивний діалог і знаходяться безпрограшні рішення. Це теж дуже важливо в роботі. Та? В житті нам здається конфлікт, це коли ми там посварилися в побутовому житті, та? І десь там забули, проїхали. Про конфлікти це ціла окрема може бути історія. Але якщо ми говоримо про роботу, ризик конфлікту є в тому, що коли це чужі люди, які просто працюють разом для досягнення тієї чи іншої мети, швидше за все ці розбіжності можуть певним чином в подальшому впливати на спільну роботу. Тому люди, в яких емоційний інтелект розвинений на більш високому рівні, вони будуть шукати і вони будуть знаходити ці безпрограшні рішення. Звичайно, що тут не емоційним інтелектом єдиним, але як мінімум усвідомлення важливості цієї компетенції, та, це те, про що нам з вами допомагає зрозуміти емоційний інтелект. Четверта компетенція – це командна робота. Це коли людина дуже добре взаємодіє з колегами, бере активну участь в роботі групи, в роботі загалом. Це тоді, коли людина готова поділяти як відповідальність, так і нагороди, тобто і злети, і падіння, знаєте. Це про особистий вклад в розвиток, зокрема, потенціалу команди. Ну і п'ята компетенція – це лідерство. Це про вміння надихати, це про направлення людей до їхньої мети, це про
певну якість команди. І от ми з вами розглянули 4 складових, ми з вами розглянули компетенції, які в цьому складаються. І повертаючись до того, як же ж розвивати той емоційний інтелект. В першу чергу маєте розуміти, що от ті всі компетенції, які названі, можна просто як мінімум собі запитати, в себе запитати, чи в мене це є, чи в мене це не є. Та? Тобто зробити просто собі такий самоаналіз і зрозуміти, а що в мене розвинене, а що в мене не розвинене, а що в мене на вищому рівні, а над чим я ще міг, могла би попрацювати або хотіла би, хотів би. Тобто тільки усвідомлення того, що в нас з вами вже є, а чого все ще бракує, допомагає нам рухатись вперед. Емоційний інтелект – це не здатність бути завжди милим, завжди бадьорим. Автор однієї з книжок, яку я вам рекомендую, в кінці будемо з вами про це говорити, як один з ресурсів. Так ось, на думку Деніела Голмана, рівень емоційного інтелекту залежить від розвитку всіх 12 ключових компетенцій в тих 4 областях. Та? Самоусвідомлення, управління собою, соціальна усвідомленість і управління відносинами. Тобто основою всього, ще раз, є розуміння самого себе, самої себе. Розвиваючи себе і свої власні емоції, ми можемо ними управляти. А вже коли ми можемо ними управляти, то ми можемо розвивати і соціальну усвідомленість. Тому до якісної побудови відносин призводить оця вся сукупність. Розвивати емоційний інтелект потрібно, зокрема, щоб мати більше інформації для прийняття рішення, для того, щоб отримувати більш цікаві і більш важливі для себе результати. Уявіть, наприклад, що ви перестали отримувати сигнали про навколишній світ від, допустимо, своєї шкіри. Тобто ви не можете зрозуміти, чи зараз холодно, чи зараз жарко, чи дме вітер. Та? Відповідно, якщо ми не можемо цього відчувати, ми не можемо обрати вірно одяг. Ми не знаємо, чи нам вдівати куртку, чи нам вдівати футболку, чи взагалі що робити і які рішення приймати. Відповідно, це означає, що ми не маємо повного обсягу для прийняття рішень. Так само з емоціями. Якщо вони з якихось причин нам недоступні, чи ми забороняємо собі їх відчувати, чи ми не хочемо здатися смішним, слабим, будь-яким, ну, таких мотивів багато. Якщо ми не помічаємо або не розуміємо свої емоції, великий пласт інформації про навколишній світ для нас з вами випадає. З'являються ризики. Наприклад, ризик помилитися, коли ми не будемо помічати, чи ми втомлені, пора перепочити, чи ми не втомлені. І якщо ми втомлені і цього вчасно не помітили емоційно, та починається емоційне вигорання. До чого може призвести емоційне вигорання? До небажання продовжувати працювати. До небажання продовжувати навчатися, до небажання продовжувати робити ті речі, які ще вчора вам здавалися нормальними. Емоційне вигорання приводить до того, що ми можемо перестати розуміти оточуючих. Ми можемо перестати бути розумілими оточуючими. Відповідно, сигнал від інших людей, які ми отримуємо, або сигнал іншим людям, які ми даємо, він може бути просто спотворений. Ну, наприклад, там колега або ваш товариш сумує, а ви в силу того, або там ми в силу того, що десь над собою не допрацювали, думаємо, та він лінується, який то сум. А поводитись ми будемо з тією людиною, відповідно, не як з такою людиною, яка сумує, та? А з людиною, яка от просто лінива. Це такий, знаєте, цікавий момент, бо якщо ми змогли зрозуміти людину і бути вчасно в тому місці і в вірний час, швидше за все наші відносини стануть міцнішими. Якщо людині справді сумно, а ми відносимося як до лінивої, ну, швидше за все десь між нашими стосунками може піти тріщин. Приклад ситуації. Людині на ногу хтось наступив трамвай. Беремо мене. Наприклад, мені на ногу хтось наступив трамвай. Я можу мати дуже багато різних варіантів. Ви скажете, ну окей, але ж це який довгий шлях, поки я зрозумію себе, поки я відреагую і поки я прийму, яке рішення для мене добре і недобре, то півсвіту пройти можна. Насправді ні. Перший час так.
Ми будемо усвідомлювати, продумувати. Але з часом, якщо ви почнете над цим працювати, воно стане підсвідомим. Тобто ті чи інші речі для вас стануть нормальними і зрозумілими. Ну, повертаючись до прикладу, мені в трамваї хтось наступив на ногу. І я можу точно що зробити? Я можу загресувати, так? Накричати, розвернутися, зіпсувати настрій собі, зіпсувати ранок тій людині, яка наступила мені на ногу. Реакція може бути інша, так? Будь-яка реакція може призвести до тих чи інших наслідків. Що я можу? Я можу включити свою рацію і подумати. Ну, окей. А яка для мене, там, от як би я могла ще інакше відреагувати? Що я зараз відчуваю? І які наслідки може мати те, що я зараз загресую, накричу або відреагую якимось іншим чином? В жодному разі не подумайте, що я вас зараз тут закликаю терпіти, і наступили вам на ногу, ну і мовчіть, щоб нікому не зіпсувати настрій. Ні, абсолютно не про це. Але це про можливість знайти інший варіант розвитку події. Там, як, наприклад, будь ласка, будьте обережніше, ви наступили мені на ногу. І пам'ятати, що ми завжди відповідаємо за свої емоції. Залежно від того, як ми понесемо це в світ, швидше за все і люди відреагують. Але тут теж, знаєте, який важливий момент. Людина, якій ми сказали, навіть дуже лайтово і дуже лагідно, що я перепрошую, там ви мені наступили на ноги, чи не могли б ви бути обережнішими. Людина може загресувати. Тому пам'ятайте, що ви відповідальні тільки за свої власні емоції, тільки за свої власні рішення, потреби і все решта. Ви не відповідаєте за емоції, дії, вчинки інших людей. Це про що? Це про те, що якщо людина загресує, це не означає, що ви щось зробили не так, і людина таким чином реагує на вас. Ні, це означає, що та людина для себе прийняла рішення в цей момент вчинити саме так. Тому не беріть на себе зайвий тягар, не беріть на себе тої відповідальності, що «а, це через мене». Ні, не через мене. Кожна людина відповідає за свої емоції самостійно. Які емоції, про які емоції можемо сьогодні говорити? Загалом емоції – сила вселенна. Але в основі лежать 4 базових класів емоційних станів. Це всього лиш страх, гнів, печаль і радість. Звідки така інформація? Та? Ну, це було підтверджено дослідженням Інституту Глазго в 2014 році. Всю людську поведінку можна базувати, можна розкласти на основних 4 емоції. Все інше – це суміш і ступінь прояву тих чи інших емоцій. 4 емоції, які ви бачите зараз на слайді, ну і можна ще говорити про додаткові 2 соціальні емоції – сором і вина. Чому вони соціальні? Сором і вина не існують поза людськими відносинами. Тобто там, де немає комунікації з людьми, не може бути ні соромно, не можна відчувати себе винним. Просто тому, що самостійно, вроджено нам такі емоції не властиві. На ці емоції впливають якісь люди навколо, на це впливають певні соціальні норми. Тому вони є соціальними. А такими, що от базові емоційні – це страх, гнів, печаль, радість. Емоції властиві всім здоровим людям. Вони проявляються однаково в представників найрізноманітніших культур. Тобто це наша з вами фізіологія. Це не те, що залежить від місця, де ми народились. Всі люди відчувають страх. Це не залежить від місця, де ми росли, тому що радість, вона в кожного проявлятись може по-різному. Але кожна людина її відчуває. Та це наша з вами така базова комплектація. Що таке радість? Ну, це відчуття щастя, це веселощі, це насолода, гордість, це збудження, зачарованість, задоволення, ейфорія, довіра, доброта, симпатія. Ось ці всі емоції, коли ми називаємо, це все про радість. Страх – це про тривогу, про побоювання, про нервозність, неспокій, про настороженість. Оце наше погане перечуття, знаєте, як дуже часто кажуть, має якусь таку чуючку, має погане перечуття. Оце погане перечуття теж може належати до емоцій страху. Це про паніку, це точно страх. Так? Тобто не паніка як окрема емоція, а страх. Гнів.
це і про злобу, і про роздратування, про обурення, образу, досаду, агресію. Це все емоції гніву. Ну і смуток – це безрадісність чи жаль, це самотність, це печаль, відчай. Ось ці всі стани – це про емоцію смуток. Важливо зрозуміти для себе, що поганих і хороших емоцій не буває. Кожна з них є в нас для чогось. Тут якраз повертаючись до того, що я вам казала, що ми з вами не несемо відповідальність за те, що відчувають інші люди. Люди поводяться тим чи іншим чином через власні незадоволені потреби. Не через мої слова, не через мої дії, а через те, що я сказала або те, що я зробила, якимось чином в людині зачепило ту струну, яку не мало би зачепити. Коли людям погано, вони не вміють справлятися і проживати емоції, вони починають шукати, з ким їх розділити. Емоційно незріла людина робить ведмежу послугу, розділяючи ці емоції. В жодної з тих двох людей не буде шансу ні на розвиток. Вони просто будуть варитись в тих емоціях, які подарували одне одному. Якщо людина, повертаючись, так, є емоційна крива, є така штука. Більшість людей живуть прямою такою лінією. Іноді хвилями, дуже рідко. Але переважно люди ось так емоційно дуже рівно себе поводять. Чому? Тому що ми не готові впускати в своє життя повний спектр емоцій. Люди часто закриваються від негативних емоцій, не проживаючи їх до кінця. В нашій культурі це не прийнято, зокрема в нашій культурі. Та не прийнято сумувати відкрито, плакати. Нам деколи навіть соромно відчувати, що нам соромно, та? Бо так соціально не мало би бути. І простіше зробитися каменюкою і зробити вигляд, що таких емоцій там в нас навіть не виникало. Неприйнятно деколи виставити там злість. І таким чином ми накопичуємо ці емоції, і в людей можуть траплятися нервові зриви. Вони якраз тому і трапляються. Знаєте, що емоціям нема де дітись, і вони прориваються. Про що емоційна пряма? Ось ця емоційна пряма означає, що ми не дозволяємо собі відчувати ті чи інші емоції. Але дивіться, яка історія виходить. Тим самим ми робимо собі ведмежу послугу. Якщо ми ось на цій прямій тримаємось і не даємо собі відчувати гнів, не даємо собі відчувати сором, не даємо собі провалитися, коли трапиться щось радісне, ми повною мірою цього теж не відчуємо. Ми на собі це не зможемо повною мірою, скажімо, цю радість відрадіти, просто тому, що ми на прямій, так? Чим нижче ми спустимося, тим вище ми піднімемось. Якщо цього не робити, точка проживання позитивних емоцій буде в нас нижче. Тому пам'ятайте, якщо вам сумно, сумуйте. Просто знайте про те, що ви це відчуваєте, і про те, що це нормально в тій чи іншій ситуації відчувати ту чи іншу емоцію. Питання в іншому. Питання не в тому, що ми відчуваємо, а що ми з цим робимо. Та? Наскільки екологічно, наскільки там інші люди не травмуються від того, що ми, не знаю, б'ємо посуд на кухні. Рухаємось далі і поговоримо з вами про те, як же ж їх вирізнити, та, ті емоції. В першу чергу можна себе запитати, що я зараз відчуваю, назвати для себе емоцію. Ми з вами проговорили, що є все чого там 4 базових. Та? Зрозуміти, що тригерить, що саме спричинило в нас ту чи іншу реакцію. Запитати себе, а що я відчуваю, коли думаю про це? І далі, коли ми для себе зрозуміли, яка вона наша емоція, ми можемо себе запитати, ну добре, якщо я не можу відчувати, якщо я не можу змінити те, що я відчуваю, а ми ніколи не можемо змінити, емоція виникає поза нашим якимось раціональним. Тобто, якщо нам страшно, що би ми собі не говорили, нам страшно. Питання тільки в тому, що ми з цим страхом зробимо. Та? Тому якщо ми не можемо змінити те, що ми відчуваємо, ну давай подумаємо сам з собою, а як ми можемо змінити реакцію? Що ми можемо зробити там інакше, краще, не знаю, гірше, якщо нам це цікаво.
нам потрібно відокремити себе від ситуації та спробувати подивитись зі сторони, як це виглядає. Якщо би так себе поводила інша людина, якщо це можливо. І далі ми для себе аналізуємо. А що спричинило? Б. Які аутками? Чим це закінчиться? І В. Чи можемо ми реагувати і чи хочемо ми реагувати в інший спосіб? Насправді звучить це дуже як довгий, тривалий мисленевий процес, але як тільки ви почнете собі задавати питання, що я зараз відчуваю, воно автоматично в якийсь час вас буде проходити просто за долю секунд. Чи хочу я зараз закричати, чи хочу я зараз там в нормальному тоні продовжити розмову, чи хочу я зараз заплакати, і чи потрібно мені зараз заплакати, чи зараз цього робити там не варто. Якщо не варто, це тому, що справді не місце, чи це тому, що я хочу там не здатися смішною, слабкою, якось інше. Ось таким чином ми можемо розпізнавати свої власні емоції і те, як ми на них реагуємо. Все це збирається в категорію емоційної зрілості. Та ми з вами вже зачепили емоційно зрілі люди і емоційно незрілі люди. Це основне питання, хто за це відповідає. Це, знаєте, як дуже часто можна на вулиці зустріти, там, коли мама виховує дитину і каже, не заставляй мене на тебе кричати. Так от, швидше за все, дитина і не заставляє на неї кричати, бо за наші емоції і за те, як ми себе поводимо, відповідаємо тільки ми. На роботі, знаєте, керівник каже, не змушуй мене зараз там давати тобі догану. Окей, не змушую. Не змушую, бо це виключно ваша реакція та на ту чи іншу ситуацію. Тому це про емоційну зрілість. Хто несе відповідальність за чи інше? Категорія емоційної зрілості – це про усвідомленість, про прийняття, про відношення до світу, до себе та про якісь такі особисті кордони. Емоційна незрілість, як вона проявляється? Всі винні в тому, як я себе почуваєш. Ти змушуєш мене кричати, не змушуй мене, відповідно, там люди не включаються, вони не пояснюють, хто правий, хто не правий, вони не намагаються дати можливість себе зрозуміти, та ти мене заставляєш на тебе кричати. Та? Це дуже яскравий там. Або ти мене заставляєш на тебе розізлитись. Та? Це дуже якраз такий яскравий приклад емоційної незрілості. Емоційна незрілість – це коли ми відчуваємо відповідальність за емоції інших людей. Ми ще раз не несемо відповідальність за емоції інших людей. Пліткування. Пліткування теж, до речі, відноситься до емоційної незрілості. Ми завжди в здорових відносинах намагаємось виходити, ну, так, література нам рекомендує, та? І в моєму житті так працює, що з безоціночної позиції я ок, ти ок, я повноцінна, мій там співрозмовник, колега, друг, та? Моя позиція нормальна і позиція тієї людини нормальна. Тобто не так, що там є дві думки, моя і невірна. Та? Ні, в кожної людини є там своє ок, і це нормально. Емоційна незрілість – це коли ми повчаємо інших людей, як вони себе мають почувати. Це знаєте, коли там на початках, наприклад, от, якщо з особистого досвіду, на початках моєї, зокрема, кар'єри, мені здавалося, от я прочитаю книжку, і от я себе задавала питання, от я зараз піду, і що я хочу? Я хочу поділитися своїми знаннями, чи я хочу піти і повчити? Якщо я хочу піти поділитися знаннями, це класна емоція. Але якщо я хочу тепер прийти і сказати, значить так, я прочитала цю одну книжку, треба робити не так, а так, і це робити не так, а так. Оце про емоційну незрілість, так? Емоційно незрілі люди переймають на себе емоційний стан іншої людини. Те, що я вже зачепила, та ми не можемо всередині себе, не маючи там усвідомлення, як ми себе почуваємо, що в нас викликає та чи інша ситуація, якимось чином допомогти іншій людині. Ми не можемо варитися з людиною в одному котлі, ми
не можемо там, якщо людина десь там мчить емоційно, ми не можемо сісти і зробити те саме. Просто тому, що тоді від нашої підтримки і від нашої розмови там користі буде ноль. Ну і емоційно незрілі люди сприймають все на свій рахунок. Тобто, якщо люди негативно налаштовані, вони це сприймають на свій рахунок. Людині сказали там, ти там не такий. І люди сприймають це зразу на там, бо я характеристика, люди сприймають це на особисте. Ще раз нагадаю, емоційне налаштування інших людей – це їхнє. Для чого нам потрібно це знати? Та? Для чого нам потрібно знати про емоційну зрілість, емоційну незрілість? Ну, в першу чергу, все те, про що ми з вами сьогодні говоримо, це про те, а що я можу зробити для себе з цією інформацією? А як я можу, не можу, хочу, не хочу, наскільки мені це близько, не близько, пропрацювати з собою? Та? Тобто, перше, це відстежити якісь моменти для себе. На що можна звернути увагу, що дослідити? Друге, це про те, що можна уважно слухати співрозмовника, щоб зрозуміти його хід думок, її хід думок. На якому рівні говорити з людиною, як правильно побудувати з нею діалог, як не очікувати більшого, аніж людина готова дати. Для чого це важливо? Ви скажете, то мені взагалі не важливо, я говорю, а там чують мене чи не чують, це взагалі там не моя історія. Якщо ми хочемо, щоб нас почули, ми маємо усвідомлювати, чують нас чи не чують. Та? І це якраз дає нам розуміння того, як вибудовувати комунікацію з тими чи іншими людьми. Як себе поводять емоційно зрілі люди? Емоційно зріла людина завжди, я роблю вибір, як реагувати на зовнішні подразники чи ситуації. Це люди, які кажуть, я відповідальна за свій емоційний стан. Це про важливість дозволяти проживати повний емоційний спектр. Це про те, що людина не включається, не впадає в переживання інших людей. Емпатія, про яку ми якраз зараз будемо говорити, це про розуміння, але не ставання на місце іншої людини. Та? Емоційно зрілі люди розуміють, що моя реакція обумовлює мій стан. Одна моя дуже хороша колега колись розказувала таку аналогію, і вона мені дуже сподобалась. Оля колись сказала, що всі люди поділяються на те, як вони бачать світ, на людей мух і людей бджіл. Люди бджоли – це які в цьому бачать прекрасне, та? Це люди, які летять на мед. Люди-мухи – це люди, які у всьому будуть шукати негатив, це люди, які у всьому будуть шукати гнів, злість, страх. Це просто про те, як різні люди сприймають світ. А як ми з вами говорили, позитивне мислення – це одна з компетенцій емоційного інтелекту. Це не про якісь казкові рожеві окуляри, та, що там весь світ просто у моїх ног. Ні, це швидше про те, що як люди бачать світ. І емоційно зрілі люди – це люди, які розуміють, що поведінка інших людей – це їхні внутрішні вибори і реакції. В жодному випадку не. Людина кожна діє не проти мене, а за себе. Ще раз, це дуже важливий момент. Емоційно зрілі люди розуміють, що якщо якась людина діє не так, як я собі думаю, вона діє не для того, щоб насолити мені. Вона діє, щоб відстояти свій власний кордон. Поговоримо з вами трошки про емпатію. Якщо можна, о, дякую. Емпатія – це здатність стати на місце іншої людини. Але не класично, та? Це не взяти і стати іншою людиною. Це просто побачити оточуючий світ таким, як його бачить наш співрозмовник. Це про те, щоб подивитись з поглядів іншої людини. Емпатія – це не про те, щоб сідати і впадати в істерику разом з людиною. Це про те, щоб допомогти, знаєте, подати руку, стати опорою. Це про те, щоб бути поруч сильним, розуміти емоції і розуміти причини цих емоцій. Уявіть собі пральну машину.
ми запускаємо пральну машину, і барабан крутиться. І от людина, в якої щось трапилось, або добре, або недобре, і от людина залазить в цей барабан емоційний і крутиться там. Людина може відчувати страх, тривогу, злість. Людина залізла, таліпається. Так ось емпатія – це не залізти поруч в пральну машину. Та? Не залізти в той самий барабан і калататись там з тою людиною, якій ви потрібні. Емпатія – це стати поруч, поставити руку на пральну машину і відчути вібрації. Та? Відчути те, що відбувається з іншою людиною. Але тільки вібрації. Інакше ми не будемо мати можливості дати руку і допомогти людині вибрати з того барабану. Якщо ви хочете зрозуміти переживання, позиції, емоції іншої людини, можемо перегорнути на наступний слайд. Для того, щоб, зокрема, прокачати соціальний аспект свого емоційного інтелекту, є така штука, як емпатійне слухання. Виходячи з позиції «я ок» і «ти ок», та, зі своїм співрозмовником, ми є на рівних. Відповідно, будь-який коментар, який включає в себе там, що «я вищий, ніж ти в тій ситуації», «я кращий», «я можу порадити», «вичитати», не знаю, там, зі своєї сторони щось сказати. Таким чином ми людину не рятуємо. Так само ми не рятуємо людину, коли знімаємо відповідальність людини за дію. Умовно, там, ну, по-перше, ми не є учасниками тієї чи іншої ситуації, а по-друге, там, ти не винен, або там, ти не винна. Ми не можемо таке робити, просто тому, що людина тоді не проживе своєї ситуації і не зможе звідти вибратися. Отже, при емпатійному слуханні чого точно не можна або там не варто робити, та на все свій час людина має дійти до певних речей сама. Ні повчання і моралізаторство там. Ай-яй-яй, можна було так, а ще можна було так, і взагалі в такій ситуації, ну так точно не варто себе було поводити, та? Людині від цього не стане краще. Ні будь-якому осудженню або оціночному судженню, та? Чи то засудження, чи то схвалення. Якщо ви готові прийти і допомогти людині та емпатійним слуханням, то не можна говорити, чи там «о, тут добре, а тут погано». Наша задача не ця. Яка наша задача? Зараз розкажу далі. Не можна задавати питання «чому». Не можна або не варто задавати питання «чому». Тому що це може бути сприйнято, знаєте, якщо людина починає копатися і розуміти, не так, не те, що розуміти, але є, як ми говорили з вами, дві соціальні та, емоції, сором і вина. І людина починає думати, ага, а що ж я зробила не так в тій чи іншій ситуації. І оце питання «чому» може дуже швидко від вас людину закрити. Ні пропонуванню своєї версії переживань. Тобто, чому ні? Там, умовно, там, хочеш плакати, плач. Це одне, та? Ми там даємо людині. Але, ох, я би тут зараз вже плакала. І от коли ми говоримо такі речі, людина то може погодитися і заплаче, але людина ще не встигла відчути і назвати свою емоцію. І вже далі людині швидше за все буде соромно сказати, якщо бажання людини поступити тим чи іншим чином, буде відрізнятися від тої реакції, яку би це викликало у вас, то швидше за все, що людина вже вам не зізнається. При емпатійному слуханні ми не можемо вирішувати проблеми, давати вказівки. Нас ніхто про це не питав. Кажуть, свою пораду собі і залиш. Та? Якщо нас запитають, це одне. Але пробувати зі своєї сторони вже там все порішати – ну і, звичайно, що при емпатійному слуханні не може бути висміювання, бо це максимально про бажання прийти на допомогу, подати руку і та підтримати людину. Наприклад, там ситуація. Дівчину кинув хлопець або там хлопця кинула дівчина. Ми не можемо цього виправити. Та? Відповідальність за це рішення ми теж брати не можемо. Тобто точно не можна казати, от я думаю, що тобі варто перше, друге, третє, четверте.
Та ні, ну нас ще ніхто не питав. Та дайте людині відчути, що там робиться. Або там людина завалила проект. І ми такі, та, я думаю, що перше, друге, третє, четверте. Те, що ми думаємо, ще ну, не хвилює ту людину, їй би зі своїми емоціями справитись. Комусь може бути страшно, наприклад, страшно втратити роботу. Комусь може бути соромно, тому що людина собі ставила зовсім інші цілі. Хтось може бути дуже розчарований. Та? Нас ще не питали, тому не радимо. Ми не можемо сказати, та це взагалі не твоя вина. Бо ми не знаємо, чия це була вона. Людина прийшла до нас поговорити, поділитись, і не наша задача кваліфікувати. Наша задача – дати людині це проговорити. Ми не допитуємо, а що сталося? А як ви завалили проєкт? А що? А він що? А вона що? А вони що? Це таке, знаєте, що деколи хочеться, та, хочеться зрозуміти більше, але це не про емпатію. Ну і чого... Не можемо ми робити. Ми не можемо... Ти не повинен себе там так зараз почувати, або ти не повинна себе так зараз почувати. Ми не можемо там казати, о, ну все, цей раз навчишся. От наступного разу вже проект там здасте в термін. Просто тому, що ну, явно, що краще людина себе не буде почувати, але більше того, і наші стосунки на проєкті дуже сильно можуть від цього постраждати. Ми не можемо звинуватити когось іншого, умовно, та? От ми говорили, що пліткування – це явно про емоційну незрілість. Та то взагалі не твоя вина. Це вина от першого, другого, третього. І коли ця вся інформація починає гуляти між групою, ну, це явно не про емпатію і не про емоційну свідомість. Не бажано або не можна та говорити про те, що а от в мене була така сама історія. Людині зараз не важливо, яка історія була в нас. Людині зараз би розібратися зі своєю історією. Ну і точно чого не можна робити. Знаєте, як кажуть, що жалість – це погане відчуття. Немає хороших і поганих емоцій. Але в тій чи іншій ситуації вони можуть бути доречними або недоречними. І коли ми говоримо, зокрема, про емпатійне слухання, жалість – це завжди самоствердження за рахунок іншої людини. Таким чином, якщо ми кажемо «Ай, мені так шкода тебе», це означає, що в нас ситуація краща, ніж в тієї людини. Що робить ту людину, в якої там проблема, завалений проект, людина боїться, а ще ми тут такі «Ай, Боже, як шкода!» Яким би тоном ми це не сказали? В якому форматі ми би це не сказали? Це робить людину маленькою і непомітною на фоні того, що в нас все добре. Співчувати – це приєднатися і зрозуміти людину. Та? Жаліти – це про неравенство, це про «я тут, а ти тут». «Я великий, ти маленький». Основні принципи емпатії. Якщо переходити, ми поговорили з вами, що не є емпатією, давайте ж проговоримо, а що ж тоді є емпатією? Як розуміти іншу людину? Як поставити плече колезі, рідному, другу, товаришу? Ми можемо перейти на наступний слайд. Основні принципи. Людина сама знає свою історію. Це, зокрема, і про те, хто винен, і хто не винен, і що трапилось, і що не трапилось. Людина точно сама знає свою історію. Це про прийняття людини такою, як вона є, не оцінюючи, не засуджуючи, умовно, там, ні, а якби от в тій ситуації ти зробив, зробила перше, друге, третє, та ми не оцінюємо. Ще один принцип – це про те, що кожна людина і її історія унікальна. Тобто навіть про якісь подібності досвідів все одно кожна людина, світогляд, кожна історія, кожна ситуація є унікальним. Наступне. Ми говоримо з людиною, а не про проблему. Так? Ми говоримо про те, що проблема – це в об'єктивному світлі. А людина її сприймає через свої фільтри, через слова, емоції, через свій досвід особистий, культурний, через свій бекграунд, через рівень своєї емоційної зрілості.
Тобто, якщо ми будемо говорити про проблему, ми можемо не порозумітися, тому що масштаби можуть бути різні. Так? Ми говоримо з людиною, ми задаємо питання, ми слухаємо. Якщо ми говоримо про питання, що робити? Так? Ну, ставити відкриті питання. Чому відкриті? Коли ми задаємо закриті питання, які це закриті питання? Це питання, на які можна дати відповідь «так, ні». Так? Тобто, ти переживаєш? Так. На тому діалог і закінчився. А якщо ми запитаємо, а як ти себе відчуваєш в цій ситуації? Ну, швидше за все, людині треба буде щось десь сказати. Та? Відкриті питання – це ті питання, на які не можна дати відповідь, так і ні. Для того, щоб проявити емпатію, ми маємо бути терпимими. Ми маємо витримувати паузи. Пауза – це те місце, де людина якраз приймає рішення, хоче сказати, не хоче. Пауза – це те місце в розмові, де людина, якщо чимось планує поділитись, обов'язково поділиться. Ми слідкуємо за своїм тоном, за своїм темпом, тембром голосу. Чому це важливо? Науково доведено, що ми чуємо з того, що говорять наші там колеги. В принципі, коли людина говорить, тільки 7% люди чують те, що говорить людина. І від 55 до 60, за різними дослідженнями, відсотків – це те, яким чином говорить людина. Тобто, коли говорять, що там тембр, я не вмію регулювати, я говорю за швидко, за повільно, це все те, як нас чують люди. Бо ще раз, 7% що говорять, і майже 60% як говорять. Тому насправді це важливо, знову ж таки, якщо ми хочемо бути почутими. Ми даємо людині час і простір, зокрема це до пауз, та, щоб людина могла відбутися. Ми мали би бути на межі контакту емоцій і раціо, та, раціональної частини. Ми маємо точно бути щирими. Бо в такі особливі моменти нещирість дуже відчувається. Ми, як люди, якщо ми вже прийняли рішення вступити в ту чи іншу ситуацію та і проявити якусь емпатію, дати людині, що ми хочемо зрозуміти, ми маємо бути тут і зараз. Ми маємо мати на це час, ми маємо мати на це ресурс і демонструвати це. Та? Тобто це не так, що... говоріть, ви мені не заважаєте. Не так, що там, ага, що там трапилось, і очима в телефон. Це про зоровий контакт. Це про те, що ми не заглядаємо на години. Ай, Боже, та-та-та, я маю, звичайно, для тебе час. Ще годину маю, 2 години, тільки кожні 15 хвилин поглядати на годинник. Та? Це про те, що мати ресурс. Тобто мати можливість поставити руку і відчути вібрації, а не залізти з людиною разом в пральну машину. Без девайсів, без повідомлень, без годинників, ну, умовно, та? Ми є тут і зараз. Якщо людину прориває і людині хочеться показати якусь іншу реакцію, те, що хочеться, та? В людини от прориває якась емоція, ставити питання, бути поруч, віддзеркалювати. Віддзеркалювати – це проговорювати те саме, що сказала людина, тільки своїми словами, для того, щоб людина себе почула зі сторони, і зрозуміла, чи це те, чи це не те. Ми можемо використовувати перефразування, ми можемо використовувати тут і підсумовування. Та? Тобто розмова має бути активною. Ну і ми маємо відповідно реагувати. Тобто якщо людина сміється, і це справді смішно, ми не плачемо. Якщо людина навпаки плаче, ну швидше за все ми не посміхаємось і не сміємось, та? Бо це вірна реакція. Наступний слайд, напевно, будемо підводити якісь такі підсумки. Як реагувати? Бо найчастіше, знаєте, як кажуть там, я не знаю, як реагувати. От людина там на роботі завалила якусь задачу, плаче, переживає, а я не знаю, я хотіла би підійти, але не знаю, як реагувати. Ну, по-перше, ми маємо демонструвати людині, та? Для чого ми тут? Не жалітись, не засуджувати, не казати, а якби ти в п'ятницю не в 7 пішов додому, а в 9, то точно би встиг або там встигла. Ми для того, щоб послухати.
ми заохочуємо людину продовжувати говорити, показуючи те, що ми тут, ми ніде думками не полетіли, мені цікаво те, про що ти говориш. Ми перефразовуємо, як я вже казала, ми людині розказуємо її ж історіями, своїми словами, без зміни сенсу. Для того, щоб переконатись, по-перше, що ми людину вірно зрозуміли, та? І друге, щоб людина побачила свою ситуацію зі сторони. Віддзеркалюємо, визнаємо, підтримуємо, дякуємо. Насправді, я дуже часто дякую людям і за їхню щирість, і за їхню відкритість. Це важливий момент. І узагальнення. Про що це? Та? Тобто, якщо десь ми не розуміємо, це нормально задавати питання. Тобто людина каже, та за цілий день. Якщо нам хочеться запитати, а конкретно в цій ситуації, а там, це нормально. Та? В мене все, чим хотіла би з вами поділитись. На наступному слайді є список корисної літератури. Тут є дві книги, одна з них більша, одна з них менша, одна з них дається, це не моя історія, та? Це загалом, як ми ділимось там з колегами і, в принципі, з людьми, які цікавляться темою емоційного інтелекту. Деніел Голман дається трошки складніше, Валерія Козлова і технологія Q-Boost здається простіше, але загалом, якщо вам ця тема цікава, то і той ресурс буде для вас досить корисним. Тут є швидкий TEDx, можна послухати. І тут є тест, який допоможе вам визначити рівень вашого емоційного інтелекту, якщо би вам це було цікаво. Бо, як ви пам'ятаєте, тільки визначаючи і розуміючи себе, ми можемо керувати і власними реакціями, ми можемо будувати більш ефективні зв'язки з колегами, з, не знаю, там, з сім'ї, на роботі, де завгодно. Я готова, в принципі, до питань, дівчата. Тут є багато досить питань про віддзеркалення. Чи можна почути більше про віддзеркалення і якісь приклади так само? Так, можна почути більше про віддзеркалення. Про це насправді можна говорити довго. Але по суті це воно працює інтуїтивно. Можливо, ви колись за собою помічали. Коли ми спілкуємось з людиною і спілкуємось довго з людиною, ми починаємо копіювати міміку. Несвідомо, це підсвідомо відбувається. Ми починаємо приймати приблизно подібну позу. Ми приблизно починаємо говорити в тій самій інтонації. Тобто це те, що відбувається підсвідомо. Якщо ми це робимо свідомо, то ми просто дивимося, як реагує людина, і приблизно робимо те саме. Якщо людина, ще раз, якщо людина плаче, ми не сміємося. Що людина сміється, ми не плачемо. Ну і решта відбувається. Ви можете просто забити навіть в Гуглі, і дві технології, вони досить поруч ідуть, перефразування і віддзеркалення, і почитати. Бо я думаю, що ми тут. Можливо, давайте так, напишіть, чи дала я відповідь на ваше питання, і якщо прям дуже більше деталей, можливо, я вам якийсь корисний ресурс кину вдогонку. Відкриваю Q&A. Настя, я так. Думаю, що можемо, напевно, далі, так? Просять всі активно посилання на цей тест, який пункт четвертий. Так, вже 2 секунди мені дайте, я вам його кинемо в чат сюди. Так, тут можна на питання відповісти письмово. І... Добре. Можу йти далі. Я відкриваю посилання, та можемо. Багато є досить питань про емоційне вигорання і професійне вигорання. Які є ознаки і так само, які є рецепти, як вийти з цього стану? Дякую. Емоційне вигорання і професійне вигорання дуже, дуже поруч, так? Насправді емоційне вигорання дуже проявляється навіть у фізичних станах. Як ми вже з вами казали, для того, щоб відчувати, що з вами робиться, ми маємо розуміти себе.
Та? Коли ви бачите, що є постійна втома, небажання щось робити, вам важко сприймати звичайний робочий день, звичайний режим, хоча все життя все було добре, та? Це перші симптоми. Якщо ви знаєте, як там замучуєтесь за робочий тиждень, але після вихідних це відчуття нікуди не дівається. Якщо вам не хочеться братись там за роботу, що з цим можна робити? Ну, в першу чергу, нам потрібно зрозуміти, що призвело. Чи ми, наприклад, втомились і забули собі про це повідомити, і забули вчасно взяти вихідний? Чи ми робимо ту роботу, яка нам не подобається? Чи ми, можливо, собі поставили за високі планки, за високі рамки, щось таке, до чого ми просто не можемо прийти? Чи виною цьому, наприклад, низька самооцінка? Чи, можливо, виною тому є якась гіпервідповідальність? Що можна робити? Ну, в першу чергу, це зрозуміти себе, так? Друге – це розділити роботу і відпочинок. Прям запитати себе, чи якісний мій відпочинок, чи достатній, чи вчасний. Це про регуляцію навантаженості. Це про моніторинг рівня енергії. Зокрема, якщо немає в людини фізичної втоми, от такої фізичної, коли там, не знаю, на городі купали картоплю, і, відповідно, людина втомилася. Ось поповнювати цю енергію, відновлювати сили. Змінювати роботу. Пам'ятаєте, нам колись навіть в школі розказували всім про те, що фізичну роботу треба змінювати інтелектуальною, інтелектуальній – фізичною. Напевно, це якісь такі основні речі, які хотіла би сказати, і з точки зору, як розпізнати, і з точки зору, що з тим робити. Якщо ви відчуваєте, що самостійно справитись з цим не можете, ви можете, якщо ми говоримо про роботу, ви можете цим поділитися зі своїм керівником. Якщо ми говоримо про сферу IT, ви можете цим поділитися зі своїм HR-ом. Та? Це люди, які точно є в цих сферах. Якщо ви навіть бачите, що не справляєтесь, не нехтуйте емоційним вигоранням. Це, знаєте, так в літературі пише, що це основна хвороба там працюючих людей 21 століття. Не нехтуйте цим, звертайтесь до спеціалістів, якщо бачите, що самостійно ви з цим справитись не можете. Тому що, чесно кажучи, це може призвести до апатії, до таких малоприємних наслідків. Дякую дуже. Наступне питання, власне, стосується самої лекції. Учасник чи учасниця пише, що намагаюся слухати, але абсолютно незрозуміло, і це викликає злість. Чи можливо щось порадити для початківців, ну, такі простіші матеріали в плані емоційного інтелекту? Угу. Можете для себе почати з Вікіпедії. Чому з Вікіпедії? Там зібрано з дуже різних ресурсів. Там є із літератури Голмана, яку я тут рекомендувала. Там є різні-різні штуки. Коли ви для себе прочитаєте це на Вікіпедії, що це таке? От просто коротко, та? Бо тут було інформації багато. І ми емпатію зачепили, і емоційну зрілість. Ви можете для себе просто почати з того, що коротко для себе дати відповідь, що це. Далі можете себе запитати, чи воно мені зараз треба, чи воно мені зараз не треба. А далі пройти тест. Чому про пройти тест? Я, до речі, вже зараз надішлю посилання на нього. Він, ті питання, які є в тесті, наштовхнуть вас на думку, а як воно проявляється в моєму житті. Так? Після того, як ви цей тест пройдете і побачите питання, я навіть не кажу про результат, я кажу про самі питання. Ось тут ви для себе приймете рішення, чи вам це цікаво і ви хочете, чи вам це цікаво, не цікаво і ви не хочете. І тоді би я, напевно, рекомендувала все ж почати з Валерії Козлової, подивитись на її книжку, вона дуже невеличка. Там все дуже-дуже на такому
простому, зрозумілому рівні. Я дякую за зворотній зв'язок про те, що викликає злість і про те, що незрозуміло. І сподіваюся, що ось такий підхід про Вікіпедію, тест і Валерію Козлову дасть вам якесь трошки більше розуміння. Як мінімум про те, що воно вам в принципі потрібно, чи воно вам в принципі не потрібно. Дякую дуже. Так само щодо питань є питання, що прочитати, подивитись, послухати про управління гнівом. Тут я так зразу сходу вам не скажу про управління гнівом, але не знаю точно, я читала, зокрема, в Голмана в книжці є про це розділ, тому експертно вам тут не пораджу, та? Але в Голмана є невеличка частина про це. Дякую. Таке питання. Як не запанікувати в непотрібний момент під час перемовин, для прикладу, прийому на роботу і так далі? Чи сильно таке хвилювання псує враження про людину? Як мінімум, емоції можна називати. Це основний і дуже важливий меседж. Людина, яка сидить напроти вас, особливо на співбесіді, не завжди знає, чи ви переживаєте, чи не переживаєте. Ну, тобто ми всі допускаємо, та? І завжди, тобто це нормально, що людина на співбесіді може переживати. Про те, що саме з вами відбувається в ту чи іншу секунду, ніхто не буде знати. Тому, перше, чи псує враження, може зіпсувати, якщо про це не знати, та? Якщо люди будуть думати, що це ваша звичайна поведінка. Друге, якщо назвати емоцію і в ході розмови сказати «я перепрошую, але я зараз нервуюсь дещо і тому можу поводити себе ось таким чином», і це вже зніме половину тих проблем, які могли би виникнути. Тобто моя відповідь – це називати емоції. Дякую дуже. Було так само питання про лінь. Чи лінь є ознакою емоційного вигорання і чи там професійного вигорання, і якщо лінь вчитись, чи треба шукати психологічні корені проблеми? Лінь може бути зовнішнім проявом вигорання, може бути зовнішнім проявом того, що вам просто не цікаво. Та? Бо не цікаво – це не завжди про вигорання, це про те, що, можливо, я роблю щось не те. І ось тут лінь – це наслідок. Та? Лінь – це наслідок. Треба подивитись на причину. А причина є там – страх, що в мене не вийде, недооцінка. Це там, я боюсь починати, бо там, може не вийде. Або це навпаки. Це настільки для мене примітивно, вже там я на такому рівні, а там задача, не знаю, на такому рівні, що мені це вже навіть не цікаво, мені лінь, не хочеться. Це може бути відсутність мотивації. І тут, зокрема, теж потрібно зрозуміти, чому відсутня та мотивація. Та? Тобто, так, це може бути причиною. Причина може бути в емоційному вигоранні, і ні, причина може бути не в емоційному вигоранні, просто треба в собі зрозуміти, що саме в мене викликає ту лінь. Бо лінь в даному випадку – це наслідок. Поки учасники ще пишуть, тут є якраз питання про конфлікти. Коли є в команді дві людини, які постійно конфліктують, що порадити зробити мені як керівнику, крім звільнення когось або обох? Який є варіант? Дуже по-різному. Якщо ці люди залучені і мають робити спільну роботу, і немає інших шляхів, то, напевно, що, знаєте, зараз там дуже голосно прозвучить, треба сідати за стіл переговорів. Якщо ви бачите, що конфлікт довгий, затяжний, і кожна зі сторін обирає для себе, там, не знаю, наприклад, уникати цього конфлікту, та, тобто разом вони ніби не можуть, але ніхто з них не хоче йти там на вирішення цього конфлікту. Керівник може прийняти рішення про те, щоб змінити активність, не звільнити. Я зараз не говорю там про звільнення. Я говорю про зміну активності тієї чи іншої людини. Та? Тобто зменшити точки їх перетину, зменшити
їхню співпрацю звести до мінімуму для того, щоб та чи інша ситуація. Ну, це з якихось таких загальних речей, які можна сказати. Бо далі кожен кейс настільки, я думаю, індивідуальний, що треба дивитися в кожну ситуацію. Не завжди люди готові сідати за стіл переговорів, зокрема в конфлікті, та? Бо не всім вистачає якраз таки і зрілості, і емоційної зрілості, і можливості висловити свої проблеми. Тому деколи вам, як керівнику, треба зрозуміти, що рухає тою людиною чи іншою, які потреби їхні є незакриті. А для того, щоб це все зрозуміти, потрібно задавати питання, вміти слухати, зокрема, там, емпатійне слухання, хоча воно сюди не настільки актуальне, але, зокрема, про нього. Безоціночне, а вже потім, залежно від того, що вам вдається знати, приймати рішення. Як варіант, ще раз кажу, щоб не звільняти, це може бути зменшення точок перетину, це може бути розведення їх там на різні активності, ну і далі дивитися, що саме є причиною того конфлікту. Найскладніше, звичайно, коли люди просто особистісно одне одного не сприймають, бо з таким працювати найскладніше. Дякую дуже. Просять так само приклад успішного розрулювання якоїсь ситуації, або що для себе вважати критерієм, що от ситуація якась успішно вирішилась між людьми. Угу. Якщо ми говоримо про конфлікти, це одне. Розрулений конфлікт – це не тоді, коли всі пішли щасливі і задоволені. Це тоді, коли знайдений компроміс. Та? Бо якщо дві сторони мають протилежно різні погляди, то на чомусь десь має зійтись. Якщо ми говоримо про конфлікт, якщо ми говоримо про успішно розрулену якусь іншу ситуацію, ну, до прикладу, там людина була емоційно вигорівша або там не вигорівша, от людина погано працювала, та? Успішним буде хороша розмова, розуміння, що трапилось, і повернення людини до попереднього стану. До речі, говорячи про емоційне вигорання, одним з ще факторів, про який я не згадала, може бути якраз різкий перепад, що людина добре-добре-добре-добре працювала, добре-добре-добре-добре-добре навчалася, а потім якийсь один момент перестала, та? Або перестав. Тому це теж може бути одним з факторів. Тому, якщо я вірно зрозуміла питання про конфлікти, у мене сьогодні буквально була така робоча ситуація, коли дві сторони, двоє людей з різних команд, але з суміжних команд, мали конфлікт. Конфлікт швидше в персональній площині, ніж в робочій площині. І яким чином це все вирішилось? Відбулося декілька різних етапів розмов на різному рівні, бо люди просто спочатку не готові були від слова зовсім сісти, та це і не завжди насправді потрібно, сісти і обговорити. Тому я як HR спілкувалась окремо з однією людиною, розуміючи, маючи, там, отримуючи якусь картину, з другою людиною. І в якийсь момент ці розмови, коли там вже така емоційна дуже напруга спала, ми таки мали зустріч одну спільну. Не пішли всі сторони щасливі і задоволені, переможців і переможених не було, але компроміс був досягнений. Я, на жаль, не можу прям так більше деталей, та? Але на чому зійшлися? На тому, що персоналі залишаються поза професійними стосунками, а в професійних стосунках люди зійшлись на тому, що вони будуть притримуватися от такої лінії поведінки, яка і одній, і другій стороні дозволить в подальшому просто продовжувати їхню професійну діяльність. Так, дуже дякую тобі за те, що поділитися досвідом. Є тут у нас так само дуже багато особистих питань від учасників. Одне з них, наприклад, таке. Що потрібно робити, щоб знову відчути емоцію, особливо радість? В мене немає ні страху, ні радості. Є інколи паніка така безпричинна, коли, в принципі, нічого не
немає ніякої причини для цієї паніки, але вона все-таки є. Але більше всього мене засмучує відсутність радості, коли все ніби добре, але люди не розуміють, чому я учасник пишення доволен, але так само не може навіть вдати, що все добре заради цих людей. Що можна робити в цьому випадку? Дякую. А це якраз питання про емоційну криву. Я би радила в першу чергу, напевно, що ознайомитись з цим поняттям і зрозуміти для себе, в який момент ви перестали відчувати цю радість. І далі, що точно відбувається, ви десь в якийсь момент, швидше за все, заборонили собі з тих чи інших обставин відчувати. Чи то страх, чи то навпаки ту саму радість. Та? Тобто десь була якась ця ситуація. Що можна зараз робити? По-перше, подумати, де це могло трапитись, та зробити таку рефлексію, зрозуміти, а в які моменти я там заборонила собі відчувати емоції. Швидше за все, ви не дозволяли собі десь там провалюватись в ті емоції, там страх, гнів, тому не може дуже радість виникнути. Але разом з тим ви можете далі пропрацьовувати. Що би не траплялося, задавати собі питання, що я зараз відчуваю? Якщо це радість, та, це одне. Якщо це сум, це інше. І от якщо це там сум, страх, почати, вони просто яскравіші, з них можна почати. Почати їх просто проживати, дозволяти собі відчувати, дозволяти собі сумувати, дозволяти собі боятися, задаючи питання, а що далі, там, як воно вплине на те чи інше моє рішення, але дозволяти собі. Я розумію, що це дуже легко звучить, ну, там, подумаєш, взяти і дозволити собі. Але в першу чергу зрозуміти, що от зараз там мені страшно, але я нічого не відчуваю. І вже залежно від того, коли там зловити себе на тих чи інших моментах, вже далі пробувати пропрацьовувати. Ось тут, напевно, що в якийсь момент може дуже сильно вплинути емоційне вигорання. Та? Чи сприяло щось, чи не сприяло. Дякую дуже. В нас залишається ще 3 хвилинки до кінця, тому пропоную ще буквально на кілька питань відповісти. Одне з них, яке там, ну, в принципі, дотично до попереднього було, що робити, якщо людина приховує свої бажання та емоції, бо відчуває обов'язок перед іншими людьми. Це можуть бути особисті відносини або робота в колективі, типу взаємодії керівника та підлеглого. Тут, напевно, що про ступінь довіри і про ступінь безпеки. Бо з тими людьми, з ким в нас вибудовується досить високий ступінь довіри, досить високий ступінь безпеки, це якраз про коли нас чують, коли нас слухають, або там коли ми чуємо, коли ми слухаємо. В якийсь момент таке питання мало би вирішитися саме собою. Тут про те, що швидше за все кожен з нас не готовий просто взяти і відкритися там будь-де, будь-коли, будь-кому. Важливо вибудовувати ці стосунки. Дякую дуже. Я пропоную закінчити такими питаннями, які стосуються зараз нашої поточної ситуації в стані війни. Питання звучить наступним чином. Тут навіть їх декілька. Як налаштувати себе на навчання в стані війни і як контролювати себе зараз під час війни і вивести себе на незалежність від зовнішніх факторів? Дякую. Я, напевно, що тут професійної відповіді не зможу дати. Такої, знаєте, от як міг би дати там провідний психолог або такий провідний спеціаліст. Що я точно можу сказати? Потрібно зрозуміти, що ви відчуваєте. Якщо страшно, потрібно знайти безпечне місце і зрозуміти, для чого вам там це навчання потрібне. Якщо ви гніваєтесь, дозволити собі прожити цю емоцію і тоді приступити до звичайної роботи. Крім того, все тут не тільки там та про емоційний інтелект, тут і про те, що вас в принципі мотивує.
Чи потрібна вам додаткова зовнішня мотивація, чи ви достатньо мотивовані зсередини? Якщо питання і мотивації, і емоцій вирішене, ще може бути питання змістовне. Для чого мені те чи інше? Якщо ви сприймаєте життя там через... Ми, як люди, бачимо світ через дуже різні фільтри. Хтось це бачить через інших людей, хтось сприймає через речі, хтось сприймає через цінності. І от, власне, розуміючи для деяких людей, та, далеко не для всіх, але для деяких, розуміючи цінність того чи іншого процесу, можна повернутися до нього. Зокрема, можна в мережі зустріти мій вклад в перемогу – це моя регулярна активність на роботі. Та? І люди про це пишуть, що я не вмію займатися військовою справою, я не там фізично не готова і не готова, я там по віку підхожа, не підхожа. Але кожен з нас може робити там те, що може. Тому ідеального рецепту немає, тому що війна – це... те, з чим, швидше за все, жоден з нас ще настільки напряму не стикався. Що можна робити? Розвивати свою адаптивність. Та? Це, зокрема, там, ну, я не можу планувати, ну і окей, значить, є сьогодні день, сьогодні живемо. Та? Про готовність до змін. Адаптивність як складова частина емоційного інтелекту. Це про розуміння того, що відчуваю. Страшно, знайду безпечне місце, зможу повернутися до навчання. І безпечне місце тут зараз, напевно, не лише про фізичні місця, та? А й про оточення, і про якісь такі речі. Розуміючи, що відчуваю, що з цим роблю, чи мене ціннісно щось мотивує до цього, чи не мотивує. І таким чином пробувати повертатись до навчання. Бо просто заставити себе швидше за все не вийде, там просто сісти і, знаєте, бути як цей. Я дивлюсь в книгу, а бачу там абсолютно не те, що планував би, там, чи планувала би побачити. Настя, в мене є посилання на тест «Працююче», про яке я казала, як ми краще зробити. Мені зараз дати відповідь в чаті, чи краще тобі надіслати і разом з рекордингом потім надішлеться, або я в презентації апдейтну. Я думаю, ми би при записі вебінару тоді надіслали так само окремо ці корисні матеріали, і там було б активне посилання на тест, бо багато хто пише, що власне тест, посилання на тест не працює, тому... Я замінила якраз щойно, просто щось пішло не так. Окей, перепрошуємо дуже. Добре, колеги, шановні учасники, в нас, на жаль, все ще залишилось більше 70 питань, на які ми не встигли дати відповіді, але сподіваюся, ті питання, на які ми вже дали відповідь, то були вам корисні, і той досвід, яким Крістіна поділилася, так само стане вам в нагоді. Я дуже вам дякую за ваш час, за вашу уважність сьогодні, і бажаю всім гарного мирного вечора, щоб все у нас було добре. Дякую тобі, Крістіна, за участь і за те, що була сьогодні з нами. Дякую за можливість поділитись. Дякую вам, хто були сьогодні. Бажаю всім спокійного, мирного вечора, ночі і швидкої перемоги. Навзаєм. Всім па-па.